Здравствуйте! Сьогодні 28 марта. Рішив трошки там, коротше, не досіяно. Горох, коротше, в прошлому году в зиму не посіяв. І сіємо, коротше, опять НС Мороз. Такий горошок. Зараз там полосочку засіємо. Ну що, поїхали. Трактор уже якби більш-менш доробив. Осталось там трубочки треба поміняти, бо вже почали розлазитися. А так вроді б то вже все. Коротше, що то телефон в мене вже починає глючить, бо там відео, що я викладав по трактору, по навіски. Вийшло тільки піввідео, тільки загрузилося. І все. І так само хазяйство, що я показував. Коротше, один сарай виклався, а другий ніфіга. Коротше, їдемо. Директ знав. Коротше, у нас уже, можна сказати, посівна починається. Це я дивлюся, що така погодка, день-два, можна виїжджати і кормити. Земля вже тут на городі. Ви бачите, вже порілі. Трохи аж пилячка вже йде. Та вже, якщо чесно, вже щось трошки хочеться поработати. Наше хазяйство. Зараз ми ворони відкинемо. Давай. І будемо працювати. Я бачив мою сівалку. Сівалка СЗП. Перероблена. Виходить, тут зараз 5 борін. 3 отаких, якби, ну, трошки вони типу, як більші, а ці вужчі, ну, вони тяжеліші. Це я їх поставив якби, за колесами. 2, а 3 таких. Скидаються. Та зараз, коротше, скинем, покажу. Я отак ось дишло так уварив. Бо може хто не знає, тут ще такі два колеса повинні бути. Трактора ще не мили. Потім може сьогодні поїдемо. Бочечка воно наша. Прицепом поїдемо в берег, наберемо водички та пьорхером помиємо. Рек, ти прийшов? Так, ну це відкидаємо ворона. Отак ось відкинули. То воно там трохи підрівняється по ходу дійства. Так, ну що, їдемо. Работаємо. Или зараз піду покажу вам горох. Так, горох починає вилазити. І в основному я замітив там, де типа тріщини такі. Не тільки ось тріщина, все. Ну де тріщина. А так виходить, земля сильно така забита. Такі типа, ось, бачите, як коржі відпадають. І під тими коржами стоїть цей горох. Ось бачите. А вон там вилазить. Коротше, забило дощами, снігами такі коржі. А вийшлось у нас тут полоска. Тут ось кусочок отак посіяний. Ось поки. А тут ось видно, що ДГшка була 10 метрів, виходить, на 3 сівалки. І там, виходить, посіяно. І тут трохи не хватило, і чогось одразу треба було поїхати докупити той мішок. Ну, тепер, типу, буде експеримент. Типа, в зиму посіяно і весною. Так, ну все, працюємо. Поїхали ми. А ні, що то що.
відключається земля від другої. І відчуваємо. Там у нас значок ми сьогодні купили. Означає учебний. Бо я ще учуся. Чуть-чуть більше, ща буду підкидати.